22 грудня у Чернівецькій школі номер 11 сталася пожежа. Тоді вигоріло два класи на другому поверсі та коридор. Міська влада обіцяла, що до 15 січня усе відремонтують. Наші кореспонденти побували у навчальному закладі та побачили, що вже зроблено. Ці кадри відзняті вранці 22 грудня після пожежі, яка сталася вночі у Чернівецькій школі номер 11. У коридорі та в двох класах вогнем пошкоджені стіни, вікна та шкільні меблі. Ще один клас на першому поверсі був підтоплений під час гасіння пожежі. А це відео станом на 10 січня. Стіни пофарбовані, у класах встановлюють нову ламіновану підлогу та вікна, у коридорах кладуть плитку. У коридорі та класах працює 7 майстрів. У приміщенні, де раніше навчалися першокласники, Ігор встановлює підлогу. Каже, ремонтні роботи завершуються. Тепер ставимо підлогу. Будемо на цьому закінчувати, на підлозі. Так тут вже все готове, ще світло лишилось, фонарі поставити. Прибравши приміщення від вогню, майстер Василь разом з колегами почав демонтаж обгорілої стелі та підлоги. Далі штукатурили та білили стіни. Нині чоловік у коридорі кладе плитку. Каже, ремонт буде завершений вчасно. Завершаючий етап йде у нас. Це покраски, встановлення плитки. Саме основне для нас зараз здати класи. Здати общий коридор. У класах, де сталася пожежа, напередодні зробили ремонт. Комісія, що працювала у школі, не встановила причини займання вогню, каже директор школи Марія Герасим'юк. Сума збитків за нашими підрахунками складає десь біля 135 тисяч гривень. Директор каже, після пожежі заняття у школі не скасовували. Нині ремонтні роботи завершуються, купили парти та шафи. Після ремонту у коридорі покладуть дивани. Я думаю, що ми встигнемо, робітники встигнуть і діти зможуть відновити навчання у звичному режимі саме з понеділка 15 січня. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».